У нас перша дівчинка родилася. Така товстушка. Вам буде маленька перша красоточка. Другий у нас хлопчик родився. Ух, який красавчик. Ой-ой-ой. Такий маленький красавчик другий. Хлопчик. Третій у нас теж дівчинка родилася. Третя отака малюська. І така красоточка. Четвертий у нас хлопчик родився. Ось такий хлопчик. Четвертий. Красавчик буде. П'ята. П'ята у нас теж дівчинка.